Так, ми зараз будемо міняти картридж, вже скоро треба буде йому цей. Так, ну, ще в принципі не буде міняти, бо вже скоро треба буде міняти. Часто всередині, так. Так, ну, наразі зв'язатки виключаємо. Виключайте. Знімаємо кришку. Розумний чіп тепер знімаємо. Тепер де є та штучка держак? Де є держак той? Там не стоїть. Виставляє його той шланг. Діставає шланг. Так, під'єднали шланг. І тепер відкручуємо шайбу. І отут є в нас такий держак, то ліфт. Ми той ліфт просто догори піднімаємо. Так, догори. Малесенько. О, все, ми відкрили, тепер помалесенько подивимося, який вже картридж, бо ми вже картридж скоро міняти. Це вже майже 5000 літрів води, яка от вода. Картридж. Ну і от нам треба буде замінити той картридж. Я зараз покажу для порівняння, як просто новий картридж виглядає.